Ну, що тут нового, якщо голова Офісу Буданов прямо каже, що в часи війни в нас нема іншого варіанту, як об'єднатися навколо президента. Не навколо армії, не навколо свободи України, а от навколо президента. Тому це їхня лінія, і вони для цього будуть використовувати все. І ми з тобою вже говорили на минулій передачі, чим це закінчиться. Тим, чим закінчилося для Орбана. Бо Зеленський – це наш український Орбан. А це корупція, контроль за ЗМІ, контроль за судами правоохоронної системи. Відрізняється ситуація в Угорщині перед виборами і в Україні тільки тим, що в Угорщині вибори є, а в нас їх стараються уникнути через продовження війни. Все-таки про війну і Firepoint. Перше. Приватна компанія Firepoint є одною з найефективніших виробників зброї для опору російській агресії. Можу сказати, що їхні дрони FP-1 і особливо FP-2, FP – це Firepoint, є дуже ефективними. Власне, всі діпстрайки по Росії, в тому числі по НПЗ, по портам, по іншим об'єктам, не обходяться без Firepoint 2, FP-2. Їхня вартість, взагалі-то, менша, ніж аналоги, які також широко використовувалися на війні, всім відомий Лютий. Так от, Лютий – це державне підприємство, Firepoint – це приватне, і Firepoint літає не гірше, коштує значно менше. Тому для того, щоб бути об'єктивними, це треба сказати, що компанія Firepoint робить для Збройних сил дуже потрібні, як мінімум, дрони. Після цього захотілося робити щось більше, і це тебе тільки вітати. І вони включилися у виробництво ракет, розробку ракет. Заявили, що в них їхня крилата ракета краще всіх, і єдина вина... Але ж коли вони роблять ці дрони, за них платить держава. І тут це зрозуміло. До речі, вони не найдешевші і не найякісніші були, коли починалися. Зараз дійсно якісні. Але ж коли на них витрачалися 50% від всього бюджету АОЗ і ДОТ, вибач, будь ласка, от тут навіть я зараз продемонструю. Та ми продержимося 10 днів, Миндич. Сколько вы дадите нам денег? Рустем Умеров говорит. 311 ярдов – это все. На нас, Миндич, но это на тебя, сейчас скажу, тебе сколько? 311 ярдів – це більше половини на всі боєприпаси, які були виділені на АОЗ і ДОТ в 2025 році. Дивись, я не знаю цієї цифри, мені здається, 311 мільярдів гривень йдеться про взагалі на всіх, а скільки саме на Firepoint він там так і прожував, не сказав. Але приблизно я знаю, що річна програма дронів Firepoint коштує державі приблизно 2-2,5 мільярда доларів. І дійсно, з цієї суми четверта частина, 25%, згідно рішення президента, яке стосується всіх виробників, є рентабельністю. Тобто виробники можуть залишити собі. Це стосується всіх. Ті, хто робить FPV-шки, ті, хто робить ракети, ті, хто робить, всіх. І легко можна порахувати, що йдеться про прибуток власників або акціонерів Firepoint тільки на дронах, порядка $500 мільярда в рік. Легального. При умові, що їхня собівартість не завищена. Це стосується не тільки Firepoint, а взагалі всіх дронів. І з того, що я знаю, скажімо, вже як практик цієї справи, всі наші дрони, собівартість завищена. А значить завищені і те, що залишають їхні виробники на свої потреби. Оцих 25%. І взагалі-то давно пора і новому міністру оборони, який так багато говорить про дрони, і оборонному комітету парламенту, і тимчасовій слідчій комісії, їх у нас вже аж 2 на цю тему, провести простий аналіз. Конкретно порахувати собівартість основних українських дронів, які закуповуються, і зробити висновки тим, у кого вона завищена, бо це чистий кримінал і розкрадання. Питання ж не в тому, хто скільки собі поцупить в кишені. Питання в тому, що на цю суму можна було б їх зробити, скажімо,
Ну, якщо собівартість завищують в 2 рази, значить дронів могло бути вдвічі більше. Тому з цим треба розібратися давним-давно. Але міняються міністри оборони. У нас вже який, по-моєму, 5-й міністр оборони при Зеленському? При Зеленському, давай рахувати. Дивись, давай рахувати. Вже 5-й, але ніхто не хоче порахувати. Шостий. Загороднюк, Таран, Резніков, Умєров, Шмигаль, Федоров. 6. І жоден із них, в тому числі, ну, в першу чергу, ті, хто вже працює в еру дронів, не хоче порахувати реальну собівартість. Це ж дуже легко, все ж іде комплектуючі і і розібратися із цим питанням. Тим не менше, сухий залишок цієї моєї частини. Дрони Firepoint є добрими і корисними для ЗСУ, вони допомагають нищити ворога. Раз. При цьому величезні гроші заробляють невідомі суспільству власники, бенефіціари, а можливо акціонери цього підприємства. По тому тону, яким розмовляє Міндіч із міністром оборони на той момент Умєровим, є підозра, що вони є також і акціонерами або компаньйонами. Бо Міндіч, приватна особа з ізраїльським громадянством, просить у українського міністра оборони воюючої країни лобіювати продажу Firepoint арабським інвесторам, і він його інструктує, як це краще зробити і скільки це має коштувати нам, каже він. Нам. Тобто половина інвестицій піде на розвиток, а половина, вони називають слово cash-out, тобто видача грошей акціонерам. І та половина, ну, це, знову ж таки, десятки мільйонів баксів. Відповідно, там, здається, вже цифри позабував, ну, велика сума йдеться. Тому, взагалі-то, для такої серйозної компанії прозорості треба значно більше, а якщо вони до цього не готові, то державного контролю значно більше. Наступна історія. Firepoint почав займатися виробництвом ракет. При цьому було багато буфанади, заяв, що наші ракети крутіші будь-яких там американських. Тут ми також на плівках чуємо, що ми можемо їх заливати більше, ніж американці, і американцям взагалі гаплик, бо ми взагалі захопимо ринок світу, ну і так далі. Тут все набагато сумніше поки що. В принципі, треба вітати бажання цієї компанії розробляти ракети. Вони зібрали інженерів і дали їм дуже високі зарплати для того, щоб вони зробили в Україні нарешті нормальні крилати і ракети, крім луча, крім того, що робить, ну, луч, Нептуни, ми знаємо. Нептун, довгий Нептун, там зараз іде розробка паляниці і так далі. І вони вже замахнулись на балістику. Це добре? Так, да, це добре. Це потрібно? Так, да, це потрібно. Коли? Вже. І Зеленський, звичайно, вже нам з минулого року обіцяв, скільки там, 3000 ракет в минулому році, в цьому році він вже сказав, що з літа в нас вже буде балістика. Ну, як завжди, ну, просто пустослівні заяви для підтримки свого іміджа і своєї величі. Класична, потужна незламність в його виконанні. Насправді, ні того року не було навіть близько стількох ракет, і в цьому році не було. Працівники Осінта, це, ну, скажімо так, люди, які, аналітики, які аналізують всі доступні матеріали в тій чи іншій сфері. От працівники Осінта по запускам Firepoint нарахували, що було запущено 23 ракети, із них лише одна влучила і одна під питанням. Всі решта або не долетіли, або влучили не так, як треба. Відповідно, поки що ефективність цих ракет аналітики оцінюють як менше 10%. Зрозуміло, що це не прийнятно. А як оцінюють ефективність Нептунів? Нептуни набагато ефективніші. А чому ж тоді гроші спрямували не на державну компанію, а на приватну? Абсолютно правильне питання. Але, Борислав, тут також треба розуміти, чим більше буде виробників, тим краще. Бо гроші спрямовують іще й на КБ Південне, на Южмаші, яке, ну, чесно кажучи, навіть не літає. Ракети їхні не летять. Хоча туди всандалили, по моїм даним, мільярд баксів.
Але жодного запуску так і не відбулося, по тим чи іншим причинам. Луч також отримав величезні кошти, і їхні ракети відпрацьовують ці кошти. Чому у Firepoint не так? Тому що Firepoint знаходиться на іншому етапі. По суті, у них йдуть дослідно-конструкторські роботи, ДКР. Вони ще тільки зробили виріб і випробовують його. В армії кажуть, підпилюють його, покращують його. Шукають двигуни по всьому світу, шукають системи відеонаведення, шукають, встановлюють інші системи локацій, багато інших речей. Це дослідно-конструкторські роботи. І от тут я з тобою погоджуюся, ось як. Я не вважаю, що треба припиняти фінансувати Firepoint, ні в якому разі. Бо у них зібраний дуже добрий інженерний колектив. І те, що їхні вироби вже літають, причому достатньо далеко, уже непогано. Те, що з недавнього часу наглядову раду Firepoint очолив екс-держсекретар США Помпео, рано чи пізно приведе до того, що на ці ракети з'являться американські системи навігації, американські системи наведення, скоріше за все американські або інші західні двигуни, і все буде добре. Але у мене є питання, чому на цьому етапі, по суті, конструкторських робіт, завод отримує тих самих 25% рентабельності, тобто свого прибутку. Тобто держава приватному виробнику дає величезні кошти, або наші союзники в основному. Ну, щоб ти розумів, обсяг приблизно 1,5 мільярда євро на розробку, дослідну, конструкторську роботу ракети, яка полетить. Взагалі-то у всьому світі під це люди беруть кредити. В даному випадку це безкоштовне фінансування, і якби воно йшло інженерам на матеріали, на запуски і так далі, все окей. Але воно ще кожна четверта гривна або євро йде в кишеню власникам. І от цього я не розумію. Тобто, якщо 1,5 мільярда, це десь 600 мільйонів євро, чуть менше, рентабельності, то стоїть велике питання. Вони їх ділять як приватні власники, чи вкладають у виробництво? І це ключове питання. Чи взагалі може бути рентабельність при дослідно-конструкторських роботах? Адже ця ракета ще не прийнята на озброєння. Можливо, я чогось не знаю секретного, і вона прийнята на озброєння. Тоді мають сісти ті, хто її прийняв, бо вона не влучає на цьому етапі. Скоріше за все, 99%, нема ніякої кодифікації, вона не занесена ще в відповідні документи. І це іде випробування. Тому чому за випробування ми платимо власникам кожну четверту гривну або євро, для мене є абсолютним нонсенсом. І от тут є питання. Тому такий довгий спіч про Firepoint я говорю для того, щоб благородна ненависть до ОПГ імені Міндіча, які закрадені на енергоатомі гроші, відвозили двушку на Москву, які за інші свої оборудки на інших шлагбаумах, і мають підозру, що і на фортифікаціях, і на дронах, будували собі будинки в династії, не затьмарила нам розум і не перекинулася на кампанію. Тут же зрозуміє, яка тонкість взагалі існує. Зеленський, щоб замести свої дуже близькі стосунки із Міндічем, дозволив йому втекти через всі блокпости України і за хвилину пройти кордон. І вже навздогін, на другий день, видав указ, один секретний, вважаю, що це указ про позбавлення громадянства, а другий відкритий указ. Міндіч попав під санкції. І от тепер уяви. Так, а Міндіч має відношення до Firepoint? По цим розмовам? Почекай. Зараз Гармо пропонує через це націоналізацію цього компанії, тої частки, яка належить Міндічу та українським власникам, які брехали, що Міндіч не має до них відношення. І через це націоналізувати. Я противник націоналізації компанії. Поясню, зарплата інженерів у державній компанії відразу буде неадекватною ситуацією.
Якщо сьогодні там суперінженера отримують десятки тисяч доларів, то будуть отримувати десятки тисяч гривень. І значить, ми просто підірвемо колектив, який іде по дорозі створення української крилатої і балістичної ракети. А от вияснити, хто зрештою є власниками цієї компанії, і на долю Міндіча накласти арешт, як це робиться щодо інших підсанкційних осіб, то, звичайно, закон велить. Звичайно. І тоді, звичайно, буде дуже інший режим закупівлі у цієї компанії. Він просто посилить контроль, і це нормально. Але я ще раз закликаю, подивитися, хто власники, і подумати, чи дійсно логічно платити 25% прибутку за, по суті, дослідно-конструкторські роботи. Мені здається, це абсолютно неадекватна історія. А націоналізація, мені здається, це трошки перегиб, який не приведе нас до більш ефективного управління. Назвіть мені, крім Луча, яка державний організм оборонпрому взагалі на щось спромігся під час війни. Луч це зробив, тільки тому, що в нього величезна історія свого виробництва, і вони достатньо незалежно себе ведуть внутрі цього монстра. Вони, по суті, своїй працюють автономно. А оборонпром при всіх цих діячах, які його очолювали, лише для того, щоб, скажімо так, мати високий титул, а значить скористатися своїми можливостями, нічого не продемонстрував. Я боюся націоналізації та ще й під час війни, та ще й такого підприємства. Тепер, оце все про Firepoint. Короткий, одним реченням, воно звучить так. Firepoint треба підтримати в їхньому намаганні зробити ефективну зброю проти росіян, але перевірити і вийняти звідти приватний інтерес членів ОПГ династії. Або членів повернути контроль державі. Правильно я розумію? Контроль держави не обов'язково йде через власність. Контроль держави, вибач мені, це податкова. Просто елементарні питання. Скільки податків заплатила ця компанія? Скільки дивідендів вони вивели офіційно своїм акціонерам? Скільки вивели взагалі, а скільки взагалі грошей виведено з компанії? Яка собівартість? Фінансові потоки дозволяють проаналізувати собівартість. Тобто все це називається державний контроль. Не треба державної власності над Firepoint, не треба її націоналізовувати. Просто треба встановити нормальний державний контроль, як над всіми іншими підприємствами. Забувши, що за цим підприємством стоять куми президента і Міндіч. От і все.